Під час проведення оперативних заходів був затриманий 26-річний раніше судимий місцевий житель, який промишляв виготовленням та поширенням наркотичних речовин. При проведенні обыска в квартирі були встановлені лица, яким він предоставив приміщення для употреблення наркотичних веществ, а також збив їм дані наркотичні вещества. У квартирі чоловіка були виявлені та вилучені 4 грами дезоморфіна та 200 грамів прекурсора. Затриманий сам є наркоманом з 8-річним стажем, ніде не працює. На гроші від продажу він утримував свою цивільну дружину та 2 неповнолітніх дітей. Зараз ведеться слідство, порушені карні справи. Наразі чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.